Канал ВО. Прості рецепти. Всім доброго дня! Сьогодні я приготую домашній хліб, який замішується ложкою. Починаю готувати. В борошно додаю дріжджі та сіль, все добре перемішую. Потрохи вливаю теплу воду в суху масу, замішую тісто. Додаю в тісто рослинну олію, все перемішую. Накриваю миску з тістом рушничком і відправляю у тепле місце на 1 годину. Через годину я дістала тісто, змащую руки олією і обминаю його. Знову накриваю миску з тістом рушничком і відправляю у тепле місце ще на 1 годину. Через годину викладаю тісто на деко, придаю хлібчику форму. Відправляю хліб готуватися в розігріту до 250 градусів духовку на 10 хвилин. Потім зменшую температуру до 220 градусів і готую ще 30 хвилин. Разом хліб випікається 40 хвилин. У мене електрична духовка, і я використовую режим випікання вверх-низ. Ви ж дивіться по своїй духовці. Навіть якщо ви ніколи не пекли домашній хліб, то цей рецепт хліба ідеально підходить для початківців. Тісто замішується ложкою і випікається хліб без форми в духовці. Виходить смачним із хрусткою золотистою скоринкою та пухким всередині. Обов'язково приготуйте хлібчик. І всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю і мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!